Дякую дуже за запрошення, дякую дуже за те, що ви всі тут сьогодні опинилися. Мені страшно приємно тут бути. Мене не було в Запоріжжі 17 років. Тут багато чого змінилося. І я дуже рада мати змогу і можливість, дякуючи організаторам Тилоки, нога лежить, як він вже хотів впасти, сьогодні для вас читати тексти і розмовляти з вами. Тому так, серйозно, будь ласка, не стидайтеся ставити запитання. У нас буде така і Q&A-секція. І я буду трошечки читати, і, коротше, нам підходить будь-який формат. Ми з Остапом вже відпрацьований тандем, він хороший ведучий, і я знаю, що у нього є багато класних запитань. Але все-таки знаю, що у вас теж може бути їх багато, тому feel free приєднатися до нашої бесіди на правах учасників рівноправних. Мені дуже втішно вас всіх тут бачити. Отже, ти вже тільки що сказала 17 років, ми з тобою в Києві говорили про весь твій творчий шлях. От, і тебе нещодавно вийшла оця книжечка «Звичка писати», але в нас також тут передостання «Мідій танцював краще всіх», «Шапочка кит», «Щасливі голі люди». Отже, я не знаю, до цього... Їх ось там всі можна придбати, да, в разі чого, придбати. Я потім всім все підпишу. На жаль, не обіцяю обіймів з огляду на пандемію, але після розмови вдягну маску і всім підпишу все, що ви захочете, продезінфікувавши попередньо руки. От, і я підвожу тоді відразу до такого запитання. Творчість, розкажи про... От я дивлюся зараз «Шапочка кит». Дуже давно, я пам'ятаю, у Франківську ти її презентувала, я приходив на ту презентацію, фонд «Таблеточки». От, і це така книжка, в принципі, про яку можна зараз трошки поговорити і навіть почитати. Отже, «Шапочка і кит» – це твоя дитяча книжка, на відміну від цих всіх, розкажи. Чому це друга моя дитяча книжка, уже першої, на жаль, котрий наклад закінчився, і уже після 7 років успішних продажів видавництва «Старого Лева» вирішили їх не поновлювати, і я їх розумію, тому що у них розкішна палітра нових книжкових назв дитячих. А «Шапочка і кит», до речі, це було не так давно, як нам з тобою зараз здається. Ця книжка вийшла в кінці 15-го року, тобто майже 5 років тому. І це дитяча книжка про хлопчика, котрий заприятелював з китом. І пережив разом із цим китом певні різноманітні пригоди. Чим вона різниця від інших дитячих книжок, що крім того, що хлопчик бешкетує, переживає різні пригоди і приятелює з китом, він іще хворіє на рак крові. І лікується від цього раку із своєї позиції 8-річного хлопчика, який знаходиться посередині такого складного процесу. Він про це нам, як може, розповідає. Як це властиво дітям, робить він це без трагедії, робить він це без надриву, а просто що бачить, про те і співає. І так, щоб зразу вже... Ми задали цій розмові такий, знаєш, типу недобрий старт, тому що на стрімі, який ми мали перед тим, ми розмовляли півтори години про мій творчий бекграунд. І зараз я без кінця у мене, як собаки Павлова, знаєте, спрацьовує рефлекс. Я бачу Остапа і починаю розповідати про свій творчий бекграунд. Так от. Я пропрацювала 15 років в журналістиці. І якщо це мені щось допомогло дізнатись, то це рівно дві речі. Перша, не можна писати про те, чого ти не знаєш. Без аргументації. Просто не можна писати про те, чого ти не знаєш. І друга, все, чого ти не знаєш, ти можеш дізнатися, якщо поставиш достатню кількість запитань людям, котрі це знають. Тому цій книжці, яка виникла з ідеї якоїсь однієї, передував рік ресерчу, спілкування з лікарями, дітьми, котрі лікуються чи видужали від раку, та їхніми батьками. І, ці люди, яким тут є присвята, в тому числі і конкретним, і загалом, допомогли мені її написати. Книжка весела, з особливостей на цій книжці дуже класно дивитися зріз, знаєте, як сприймають тексти і казки, і події дорослі та діти. Тому що книжка закінчується тим, що серед іншого хлопчик, мама з татом, які, до речі, розлучені, але приятелюють, хлопчик живе з мамою, з бабусею. По ходу книжки в мами з'являється новий бойфренд, і хлопчик теж це все переживає і якось нам переповідає. Так от, мама із татом їдуть дізнаватися результати його чергової біопсії, котра скаже їм, чи
лікування, яке він пережив, мало результат, чи хлопчик видужає, чи ні. І кит, друг хлопчика, бере його на спину, і вони летять підглядати, що там мама з татом дізналися. І, як, і там прямим текстом, от таким, ну не скажу чорним по білому, але таким сіро-блакитним по білому написано, що хлопчик видужав. І він про це знає. І коли діти читають книжечку, діти читають очима букви, і вони читають: «Хлопчик видужав? Класно, отлічна, прекрасна історія, спасіба, тьотя Бабкіна». А дорослі люди считують символ, що хлопчик на великій рибі полетів в небо. І вони кажуть: «О, Боже, це така сумна книжка, як ви могли це зробити? Господи, як нам читати це дітям?» От це одна з таких її особливостей. А під цю особливість, до речі, ти так вже про кита заакцентувала. І от для дорослих завжди вони простежують якісь символізми, полетів там туди-сюди. Чому кит? Чому прийшов якраз образ кита і що він означає в цій книжці? Клас, у мене є відповідь. Незадовго перед тим, як я написала цю книжку, я побачила вперше живого кита. Прям іменно живого кита. В його, значить, natural habitat. І якщо ти людина, яка виросла в Україні, або, в принципі, не десь на морському узбережжі, на Фаросах, де вони пропливають, значить, з завідною регулярністю, або не на острові Нантакет, то ти, типу, в теорії, ти знаєш з книжок, з відео, з мультиків, що кит – це така, типу, велика штука. І те, що ти в теорії про це знаєш, тебе ніяк не готує до того, щоб цього кита побачити в реальності. Тому що потім, коли ти бачиш, як перед тобою з трави вискакує таке щось, як тролейбус, ти взагалі ні крапельки до цього не готовий. Ти знаєш, що ти пливеш 3 години на пароходику, щоб подивитися на нереально здорову морську тварюку. Ти шукаєш за тим, щоб побачити кита, ти знаєш види китів, ти все прочитав про них. І коли ти це бачиш, це зовсім не схоже на те, про що ти думав і чого ти очікував. І те саме стається і з нами, коли з нами стаються такі речі, як, наприклад, страшні чи невиліковні хвороби з близькими чи з нами, такі як рак, такі як епілепсія, такі як СНІД, такі як речі, про які ми в теорії, особливо останнім часом, знаємо дуже багато. Але коли несподівано, тому що це завжди несподівано, стикаємося з ними до лиця лице, ми розуміємо, що просто реально перед нами вискакує двовагонний трамвай з води. І хоча ми знали про це багато, але це зовсім не те, чого ми очікували. Тому він зустрічається саме з китом. Тому що це щось, про що він знає багато, і щось, чого він ніколи не бачив, і щось, що він уявляв собі зовсім не таким. Наскільки я ще пам'ятаю, до речі, про цю книжку, це він і задумувався, здається, як соціальний проєкт відразу, чи я помиляюся? Я не хочу збрехати. За допомогою цієї книжки ми серед іншого ще зібрали 1 мільйон гривень для фонду «Таблеточки», який опікується онкохворими дітьми в Україні. Причому не тільки купівлею ліків і покращення умов їхнього лікування, а лобіюванням різних ініціатив, законодавством. Ну, за ці 5 років фонд «Таблеточки» дуже сильно виріс, і мені вже важко просто перелічити навіть те все, що вони перші зробили в цій країні. Але фонд, у мене, ми зібрали для них за допомогою цієї книжки, яка стала свого роду флешмобом, тому що першопочатково ми вирішили просто 5 гривень з кожного продажу книжки перераховувати в фонд. І я сподіваюся, що видавництво робить це по сей день, але ще. До цього долучилося дуже багато людей, які почали робити іграшки з китами, футболки з китами. Тобто спочатку це просто були люди, читачі. Я пам'ятаю, теж були. Так, це спочатку просто були читачі, які там, ну, своїми руками в'язали китів і продавали їх в себе в Інстаграмі. А потім це почали робити українські бренди, потім це почали робити фабрики, які виготовляють іграшки, і вони робили всякі штуки за мотивами зображень з цієї книжки. І продавали їх, а гроші перераховували в таблеточки. Так, одна київська татуювальниця, наприклад, робила татуювання з такими малюнками. І а татуювання – це дорога штука, вона коштує від 100 до 300 баксів. І вартість цих татуювань, вона забирала там з них якісь 900 гривень собі за, ну, за витрачені, якісь за розходники, так. А решту перераховувала також в фонд. І ні, я не хотіла це зробити від самого початку. Ця ідея прийшла мені на думку, ну, саме з соціальним проєктом, з хештегом, уже коли книжка була в друці. Але що я точно хотіла зробити з самого початку, так це я хотіла поговорити про трагічні подекуди і страшні речі, які часом з нами стаються.
без надриву, без паніки, без страху. І ще хотіла поговорити про іншу сторону життя тих людей, які потерпають від різних хворіб. Тому що нам часто здається, що люди, які перебувають зараз в лікарні, відновлюються після травм, лікуються, що це є єдиним їхнім життям. Що от вони цілодобово 24/7 зайняті тим, що вони долають хворобу. А насправді це зовсім не так. Насправді, крім того, що цих людей болить, в вені у них стирчить катетер, їм треба проходити якісь процедури чи приймати якісь ліки, у них ще є їхнє звичайне щоденне життя. Їхні бажання, їхні мрії, їхні плани на день, навіть якщо вони суттєво різняться від наших. Їхні друзі, їхні бажання соціалізації, їхні уявлення про світ, які навіть в дуже обмежених ситуаціях, та там, коли діти, ну, тепер уже це не звучить так страшно, що дітки не можуть ходити до школи роками і не можуть ні з ким спілкуватися, тому що їхній імунітет вразливий. Ми якби тепер сюрприз, всі дізналися, як воно. Але життя їхнє не таке обмежене, як людям часто може здаватися. І мені було важливо про це розповісти, щоб ми зрозуміли таких людей трошки краще. Тому що цим людям потрібна наша допомога і наша підтримка. А мені здається, складно, класно, якісно та ефективно допомогти комусь, кого ти не до кінця розумієш. До речі, я так пам'ятаю, коли читав її, це така досить сумна книжка з хіппі-ендом, в принципі. Вже зробив поправочку на хіппі-енд, да, після спойлер? Спойлер, як гачок працює. Що ж я хотів запитати, бо вже вилетіло з голови. Тобі як авторці, наскільки взагалі було працювати з цією темою складно? І чи був для тебе якийсь тут такий гіперважкий момент? Зараз я зроблю фотку, даруйте. Мені дуже хочеться поділитися в соціальних мережах тим, яка класна книжкова толока в Запоріжжі, тому що я, напевне, цього не очікувала, і це я вже бачу на першу сцену і на перший захід, і дуже, дуже позитивно цим вражена. Припустимо, якось так. Я така людина, мені не дуже важко працювати зі складними темами, в принципі. Вони мене не... є люди типу категорії газ, як про них кажуть, і люди категорії тормоз. Є люди, які важкі, в яких складні ситуації, складні теми паралізують, а є ті, яких каталізують. І не можна сказати, що якась стратегія краща чи гірша, тому що це завжди залежить від ситуації. Іноді було б краще стриматись, ніж каталізуватись, а іноді навпаки. Але я за психотипом відношуся до людей газ, яких складні теми не паралізують, а каталізують, і мені хочеться завжди щось зробити для того, щоб цю ситуацію хоч якось покращити. Тому мені не було важко з цим працювати як з темою, але було важко з цим працювати як з матеріалом, тому що, цей ресерч, який цьому передував дослідження, воно передбачало опанування великої кількості знань і уміння поставити велику кількість запитань дуже різним людям, так, щоб ніяк їх не травмувати і нічим їх не образити, і ніяк не знецінити їхні потреби, їхні страхи, їхні, можливо, упередження, тому що багато таких людей живуть, в тому числі серед страхів і упереджень, їх, в принципі, можна зрозуміти. Тому що, коли ти опиняєшся в дуже несподіваній і складній ситуації, всяке може спасти тобі на думку, і точно мені не можна було цих людей ані засуджувати, ані принижувати. І мені треба було дістати з них багато делікатної інформації. Оце було трошечки складно. А згадала про те, що комунікація з людьми певним чином відбувається через книжку, а обратна зв'язь. Вибачте за русизм, відгуки якісь від людей, які ти отримувала, чи були якісь, відверто негативні, чи навпаки позитивні з подяками. Я не пригадую прям відверто негативних. У мене в сенсі це конкретно стосовно цієї книжки. Повірте, у мене нормальна така підбірочка відверто негативних відгуків на мою діяльність різноманітну, як і у кожного автора, і у кожної авторки. Але стосовно цієї книжки відверто негативного мені нічого не прилетіло. Як не дивно, навіть чомусь не було такої штуки, яка здається, якщо хочеш людині зробити неприємне, що ти мусиш зробити? Правильно, ти мусиш сказати, вона піариться на хворих дітях. Mm-hmm. Тобто мені чомусь в цьому випадку не прилетіло навіть такого, хоча могло б. До речі, дивно.
Але було дуже багато відгуків від людей, яких ця книжка застала в такій ситуації, як описана плюс-мінус у цій книжці. І вони були вдячні. І хтось із них потім видужував, і за якийсь час, коли їхнє життя змінювалося, вони купували багато цих книжок для інших людей. А дівчина Таня з міста Дніпро, з якою я познайомилася за півтора роки до того, яка стала донором імені для хлопчика Шапочки, тому що Таня прийшла до мене як студентка на курс Creative Writing, хостовий інтенсив тижневий в Дніпрі, і весь час сиділа в шапці, і ми її всі стали називати Таня Шапочка. Ну і десь на третій день стало зрозуміло, що Таня в шапочці не тому, що вона хіпстер і випендрюється, а тому, що вона тільки що після хіміотерапії. Таня видужала, поїхала в навколосвітню подорож, потім я вже не перетиналася із нею, але вона набила собі цей малюночок на руці. От, і возить його з собою по світу. Ну, як і ще багато людей. Це насправді дуже зворушливо. От, добре. Бачиш, зворотня сторона того, що мені так, не дуже так. Важко працювати зі складними темами, мене і не суперсильно зворушують такі моменти. Я відчуваю дуже глибоку вдячність за них. І за кожен фідбек від батьків хворих дітей, і за кожен фідбек від людей, які хворіли самі і видужали, і за кожен фідбек від людей, яких ця книжка привела в волонтерство, і які в цьому знайшли для себе щось дуже важливе. Я відчуваю якусь безмежну вдячність, але я не можу сказати, що це мене прям так сильно зворушує. Там, взагалі, по-моєму, мене тільки песики зворушують, вибачте. От. Але це, натомість, спонукає мене робити щось іще. Щось іще. Добре, в нас насправді так відбувається. Це я так акуратненько тебе підвела, що в мене є ще інші книжки. Так. І в нас якби поблоково буде. Так, перед нами стоїть ще три книжки, дві збірки оповідань і, по суті, такий нонфікшн, креатив, райтинг, книжечка «Звичка писати». Вона, в принципі, крайньою в тебе вийшла. Пропоную зараз трошки про неї розповісти, тому що ти вже згадала про свої курси. От, трошки розказати більше про них. І після цього ми так перейдемо до щасливих голих людей, тому що в мене вже крутиться одне запитання ще до них і до діда. Це книжка, друзі, це не зовсім книжка, це робочий зошит. Воркбук, в якому є дуже багато вправ, тобто в половину цієї книжки треба щось вписати реально. Тут є базові правила, по-перше, письма різного, не лише творчого, не лише віршів і романів, але просто того, як продукувати ефективний, адекватний текст. І базові правила роботи з собою і з натхненням, а саме щось про те, як дізнаватися про себе ті речі, які допоможуть вам ефективно і з задоволенням робити те, що вам хочеться робити, чи те, що ви прагнете любити, які допоможуть менше прокрастинувати, менше того, що називається лінуватися і так далі. І на це на кожну сторінку, значить, тексту з інформацією, яку я десь взяла, тому що у мене є таке хобі, яке я вже потрошку починаю легалізувати, так, зокрема, за допомогою цієї книжки. Я досліджую натхнення. Тільки оскільки я за доказову медицину, то я його досліджую в контексті вивчення різних курсів і доробків психіатрів, психологів, психофізіологів, дослідників людських реакцій, дослідників нервової системи. Тобто, грубо кажучи, стараюся розібратися максимально благо більшість речей, які мене цікавлять, і більшість запитань, які я ставлю собі стосовно цього процесу. Вже якісь добрі люди з серйозних університетів перевірили на практиці і доказовим методом, шляхом експериментів, шляхом клінічних чи психологічних досліджень, зробили з цього теж нормальні висновки. Моя задача в основному про це все дізнатися і зібрати інформацію. Коротше, я досліджую натхнення, тільки не в якомусь міфічному сенсі, як типу муза, яка приходить, коли ти сидиш ввечері при запаленій лампі з келихом алкоголю, а просто як стан ресурсу, в якому ти можеш робити те, що ти хочеш робити, і тобі при цьому, як поганому танцюристу, нічого не заважає, і ти досягаєш результату, і ще й робиш це все з задоволенням і ефективно. От, і ця книжка така перша спроба, в тому числі, легалізувати ці знання, і вона теж є результатом викладання впродовж 7 років різних видів творчого письма в Україні, в Канаді і в Сполучених Штатах. І безкінечного навчання теж. Ось така книжка.
Я після нашої розмови в Києві, до речі, собі ще подумав, от курси, книжка, а що далі в цьому ключі, який в тебе є, можливо, не знаю... Декрет, походу. Ні, ну декрет... Ну, якщо ти вже так наголосив на цьому. Далі ще інші курси, інша книжка, і ще одна книжка. Так, ну, живу як умію, курси, книжка. В роботі роман для підлітків. На осінь запланована розробка курсу, власне, про натхнення уже безпосередньо. І я почала писати роман для дорослих, але за нього треба так сісти, прям сісти. Я поки що погано розумію, коли в часі у мене з'явиться можливість це зробити, але дуже сподіваюся, що десь впродовж року допишу його. А там десь уже теж назбирається на нову збірку віршів, знову ж таки. Так, взяла і останнє питання, яке я завжди всім авторам задаю, ти годиш посередині. Які ваші творчі плани? Так. Обожнюю тебе за це. Тому я його задавати тобі вже не буду. Отже, така звичка писати, насправді досить цікавий воркбук, я вже його гортав. Мене так ти його виграв, але я не виграв, це щось дуже смішне. Ти зробила пост у Фейсбуці, в якому сказала, хто, по-моєму, діє прикметниками, опише себе 17 різних слів. А, да, тут є вправа, типа на те, як там висловлювати максимально чітко, і треба було, по-моєму, да, 20 дієприкметників, щоб написати все про себе, але тільки дієприкметниками. Я побачив цей... по-моєму, да, Остап впорався. Я побачив цей пост, думаю, блін, зараз якщо я буду другим або третім, то все, я без книжки буду. Я сидів, я ще ніколи такого собі брейнсторму не робив, як цей раз, коли для цього треба, побачив. Як мінімум, згадати, що таке дієприкметник, і пригадати 20 різних слів, які тебе стосуються. Тобто, це вже дуже... теж певна розумова вправа. Тут, по суті, я її там за якусь інтелектуальну штуку напруження її тебе придбав. От, тому ця книжка працює. Навіть просто самі згадки про цю книжку. От, біля мене найближче стоїть твоя збірка «Щасливі голі люди». Я пам'ятаю, з нею багато курйозів було пов'язано. Ну, в основному її купували підлітки в надії знайти там зображення щасливих голих людей, якого там потім не виявлялося і було невдобно дуже. Так, і наскільки я пам'ятаю, там на книжковий арсенал якогось року навіть прийшло кілька голих чоловіків. О Боже, це страшна історія, коли цю книжку презентували на книжковому арсеналі. Піар-служба видавництва, ну, реально вони пожартували, вони зробили класну афішу, де були зображені, щоб не схилятися на об'єктивізацію жіночого чи чоловічого окремо тіла, там були люди різних статей зображені, і стояли вони так, що там всі пікантні частини вони прикривали книжкою «Щасливі голі люди», але було зрозуміло, що вони без одягу і цілком щасливі. З цього приводу чи з якогось іншого вже не так важливо. І ми написали в прес-релізі, що хто прийде на презентацію книжки «Щасливий та голий», той отримає книжку безкоштовно. А книжковий арсенал – це івент, через який за один вікенд в Києві проходить 50 тисяч людей. І це була якась друга чи третя презентація книжки, тому людей там сиділо, ну, може, зо 250, і серед них кілька телеканалів, і, наприклад, моя мама, і, ну, коротше. І модерував цю книжку Олександр Бойченко, який теж виступив редактором цих текстів. І він класний модератор, у нас з ним жвава весела бесіда точиться, і десь під кінець він каже, ну, то ще обіцяли, що будуть якісь щасливі голі люди, а він такий у нього буковинський говір ще. Але я бачу, що всі у діті, ну то щасливі і слава Богу, тому переходимо до заключного питання. І в цей момент юнак, який на біду сидить прямо за два місця від моєї мами, каже, секундочку, і починає знімати штани. І не тільки їх. І прямо в такому вигляді він виходить на сцену отримати свій безкоштовний примірник. Щоб ви розуміли, серед іншого, крім того, і зразу за ним виходить ще один юнак з іншого кінця зали. І в цей момент просто я не маю звички обійматися публічно, як і не публічно, з незнайомими голими чоловіками. А мені доводиться це зробити, вручити їм книжки. І от це той момент, коли стала б в нагоді пандемія, ну ні, вони всі хочуть обійнятися, і що ти робиш, ти встаєш і з ними обіймаєшся, така ти їм книжки. Дуже класні фоточки з цього моменту, тому що, єстественно, телефони дістали всі в цей момент, включно з моєю мамою. Я вручаю книжку чуваку і так його обіймаю, а дивлюся кудись ще в інший бік, от максимально в інший бік від нього можливий.
І після того в залі почали підніматися ще люди. І в якийсь момент Олександр Бойченко поняв, що цю лавочку треба згортати, тому що добром це не закінчиться. Тому що це, серед іншого, друзі, адміністративна відповідальність. І ми, як організатори заходу, її несемо безпосередньо. Ну, коротше. Ну, і в цей момент по фестивалю такими потоками проходить тисячі людей ще. Да, і там реально там знаходиться дуже-дуже багато людей. І це люди з дітьми малими, це старші люди, це, ну, коротше, хто завгодно і не завгодно. Розвили. Але це було класно, весело і приємно. От, а тепер про саму книжку. Чому щасливі голі люди і трошки про те, як ти, ну, знову ж таки, сформувала ідею, звідки взялися головні герої? Це збірка оповідань, вони не пов'язані між собою, що, власне, різниця їх від книжки «Мій дід танцював краще за всіх», яка є романом в оповіданнях, тому що десь оповідання на третьому, читач розуміє, починає розуміти, що це все складається в одну історію, і тоді він починає постійно гортати назад і розуміти, хто кому бабця, а хто кого ми бачимо в який часовий період. А «Щасливі голі люди» — це просто збірка оповідань, не пов'язаних між собою, які показують нам, з чого взялися українці дорослі, люди мого покоління і вашого, такі, як зараз є, і що їх поламало і зібрало назад по-іншому, і чому вони такі, які вони є. І здебільшого це книжка про травматичні досвіди, тому що не дасте мені не погодити, що травматичні досвіди формують нас значно сильніше, ніж будь-які інші. Але тільки штука не в тому, нема такої людини, в якої нема травматичних досвідів. І річ уже не в тому, чи вони в тебе є, чи їх у тебе нема, а річ тільки в тому, як ти собі з ними даєш ради, щоб жити далі і щоб взяти звідти щось від сили, а не щось від слабкості. Тож, однак, переживаючи ці травматичні досвіди, ми нарощуємо собі, знаєте, таку броню, яка нас з одного боку захищає від багато чого, а з іншого боку, можливо, не дає якісь речі потім переживати по-справжньому. І от для того, щоб бувати часом щасливим, незважаючи ні на що, потрібно навчитися цю броню скидати і залишатися зовсім голим. Тому так і називається книжка. А яке твоє улюблене оповідання? Моє улюблене оповідання з цієї книжки «Коробка з гудзиками», а от з «Призглядацьких симпатій» з великим відривом фінішує оповідання Костя. Ти зачитаєш нам? Остапе, вони два довгі. Я можу вам зачитати уривок з оповідання «Коробка з гудзиками» про дитинство героїні, але там буде трошки ненормативної лексики. Я бачу дітей і підлітків, тому давайте я пропущу їх. Блін, я збиралась взагалі прочитати оповідання, таке майже дитяче, з книжки «Мій дід танцював краще за всіх», але ти, як завжди, все переінакшив. Передай мені, пожалуйста, ми це. Ми можемо, в принципі, якраз поговорити зараз про неї, а тоді на твій вибір почитати будь-яке інше оповідання. Добре, я тоді запитаю в аудиторії, що вони хочуть почути, і так ми і зробимо. Так, дивися, от в мене питання сформулювалося. Тут у нас така, ну, по суті, соціальна тема знову простежується. Уже в наступній книзі «Мій дід танцював краще всіх», там більше такий історичного якогось плану ця історія. Розкажи детальніше про те, звідки з'явилася взагалі ідея. «Мій дід танцював краще за всіх» — це конкретно історія мого покоління. А історія мого покоління — це така фігня зі зв'язочкою. Тому що бекграунд мого покоління — це діти радянських людей. Це діти людей глибоко травмованих різними подіями, з якого би боку вони не були, їм було непросто. Це діти людей збитої і змішаної національної парадигми, тому що радянська влада її витирала, радянське суспільство. І в цьому є як хороші, так і погані сторони, в сенсі, як наслідки, як світогляд. Це люди зі збитою соціальною парадигмою, тому що всі, в принципі, плюс-мінус були однакові в Радянському Союзі, і всім було однаково важко раптом опинитися в суспільстві, де є гостра різниця між людьми, інтелектуальна, майнова, соціальна. А типа всі ж мали бути однакові, воу, що ж, як же жити. І ясно, що ці всі кілька поколінь понівечені двома війнами, голодомором, арештами, боротьбою за одну чи за іншу ідеологію,
крайніми якимись прихильностями до різних ідеологій, які теж були травматичні по-різному. Вони все це передали своїм нащадкам. І ці нащадки – це ми. Сюрприз, привіт, і ви теж. І це конкретно, отже, біографія мого покоління. Це діти, п'ятеро дітей, які знайомляться на першому уроці, в першому класі, коли вони є першим класом, який йде в школу в незалежній Україні. Тобто це дуже легко визначити, вересень 91-го року. Вони знайомляться, і ми бачимо, як вони виростають до абсолютно дорослих дієздатних громадян. Привіт, знову як я. А разом з тим, паралельно, ми бачимо історію їхніх сімей в глибину до 20-х років 20-го століття. Бачимо, хто з них звідки, хтось із них виявляється родичами і ніколи про це не дізнається. Так розкидало класно ці сім'ї в минулому. Хтось із них живе в умовах насилля, але ми бачимо, звідки ці умови насилля беруться, і чому ті люди старші, умовно дідусі, там, батьки і так далі, які його чинять, чому вони такі, як вони є, звідки це взялося і що до цього спричинило. Хтось із них суперздоровий на голову, і ми теж бачимо, як це вийшло, тобто всупереч чому цим людям змогли дати достатньо любові, розуміння і підтримки. Коротше, бачимо ми, як було, і що з цього всього вийшло. Така була задумка, і я переконана, що мені вийшло написати саме те, що я хотіла, і саме так, як я хотіла. Дивися, в назві ти відразу вже акцентуєш: мій дід танцював краще всіх. А в цих п'ятьох героях цієї книжки, на твою думку... Це прекрасне запитання, я поняла запитання. Скільки тебе, напевно, більше? Так його? Чи як? Коротше, всіх цих історій, от якщо взяти сумарно всіх цих п'ятьох, зліпити в одного персонажа, то відсотків 20 з них це буде реальні мої історії та історії моєї сім'ї. Всі інші історії теж реально трапилися, але трапилися з іншими людьми, друзями, сусідами, моїми подругами, моїми друзями, їхніми сім'ями. Я ці історії знаю з того, що я почула з історій. А як це все сталося? Це дуже круто. Десь років 7 тому в Європі, в європейській літературі набрав обертів такий тренд, як література свідчень, такий типу напівдокументальний жанр. Класними представниками цього жанру є, наприклад, Катя Петровська, її книжка «Роман, мабуть, Естер», в якому вона розвідує життя своєї єврейської родини, яка майже вся загинула в Бабиному Яру. Хто були ці люди, звідки, як вони попали туди, куди вони попали, які вони були, як вона про них дізнається. Вона їздить по місцях, де вони жили, де вони були, де їх убивали, дізнається, збирає по маленькій дрібочці історії їхнього життя і перетворює це все на цікаву подорож для читача, на роман. Або, наприклад, австрійський автор Мартін Полак, який написав книжку «Мрець у бункері», тому що коли Мартін Полак сягнув 25-річного віку, він раптом для себе з'ясував, що його батько, який загинув, коли Мартіну було 5, уже в мирний час, був одним з очільників СС і комендантом одного з концтаборів і очільником однієї з винищувальних операцій. І взагалі-то виявилося, що вся його сім'я всю дорогу про це знала і навіть це підтримували. І він через сімейну історію теж почав збирати те, як розвивався націонал-соціалізм, як ці люди прийшли до влади, як ці люди почали думати, що їм можна вбивати інших людей і так далі, і тому подібне. І це теж він перетворює в супердинамічний, цікавий текст. І у мене теж, дай Боже, сімейна історія, цікава з різних боків і з різних місць. Я подумала, блін, я хочу зробити так само. Но дійсність показала мені факт, тому що я, звісно, хочу, але історія така, що не було такої класної машини, яка вміла так вправно замітати за собою сліди. Як виявилось, навіть нацистська машина не була така ефективна, тому що Мартін Полок в результаті дістав багато інформації. Ну і це було пізніше, як радянська машина. Тому, значить, до якого кінця ти не сунешся, ніде немає ніяких документів. Типа там бабиного діда розкулачили. Є про це десь якісь документи? Ні, звісно, тому що в людей просто забрали майно, а самих їх розстріляли. Хто буде зберігати про це документи? Ніхто не буде. Бабиного батька вислали за те, що його колега-інженер написав на нього донос. Буде хтось зберігати про це документи? Побійтесь Бога. Тим більше пізніше дід, коли з бабою одружився, це погано впливало на його кар'єру, тому в 50-х він його реабілітував.
тому вже і понищили документи про арешти також. Бабусин батько був поляк з польської знаті, яка мала право в польському сеймі сказати «не позволяємо», який, на жаль, спокусився ідеями Леніна, тому всі сімейні статки пустив на що? Ну, на що нормальний молодий польський шляхтич може потратити гроші в 5-му році? На бронепоїзд, звісно. Чим він, власне, приєднався до Леніна, і колись навіть інформація про нього була в музеї революції, але коли ставлення до цих всіх подій змінилося, ясно, що польська аристократія взагалі теж забула про стосунок цієї людини до них, і ніяких документів теж ніде немає. Ну і тут вони теж зникли. На сам кінець значна частина цих сімей була з окупованих територій Донбасу, де уже, на жаль, ніяких архівів, там велися бої, ніяких архівів там не збереглося просто фізично. Коротше, куди я не пхалася, різні люди, які цим займаються професійно, казали мені, що шансів у мене небагато дізнатися реально якусь інформацію. І я з цим жила, а потім подумала, що чому просто не записати те все, що я чула. Те все, що я чула від родичів, від діда, від баби, від мами, яка ще пам'ятає свою бабусю, мою прабабцю, її історії. Від сусідів, від двоюрідних тіток, від історії сімейних моїх ровесників, які знилися, там від історії своїх друзів-євреїв, чиї батьки пройшли через Голокост. І так я просто всі ці історії, вони реально відбувалися насправді. Просто ясна річ, на щастя, не всі зі мною і не всі в такому порядку. Але да, це документальна проза в такому форматі. От, в мене тоді наступне запитання буде такого більш характеру до тебе, як до такого письменника з потужним бекграундом, і ти до того ж досліджуєш натхнення якраз. Дуже часто чув від багатьох авторів те, що починаєш писати книжку, в якийсь момент ніби ти знаєш, чим вона закінчиться, а потім книжка починає сама себе писати. От я так в загальному контексті всіх цих книжок хотів тебе це питання запитати. І от зараз заслухався вкотре про книжку «Мій дід танцював краще всіх». Чи знала ти фінал книги, той, який написаний? Я розкажу тобі історію, яку я дуже люблю. Напевно, всі ви чули про норвезького письменника Ерланда Лу, який був дуже популярний на піку буму на скандинавську літературу, який написав «Наївно супер», «Найкраща країна в світі», «Мулей», «У», коротше, реально був дуже-дуже популярний автор ще років 10 тому, навіть всі його книжки були теж тут перекладені. І коли я була ще зовсім молода і зелена журналістка, мені доручили взяти в нього інтерв'ю. Ми опустимо те, що я переплутала час, спізнилась на це інтерв'ю на годину, він мене дочекався, а він уже був реально чувак, ну, з світовим іменем. От. І я, значить, ставила всі свої запитання про його творчість, я прочитала всі його книжки, вони мені дуже подобалися, навіть прочитала те, чого ще не було в перекладі українською, що допіро вийшло лише англійською. От. І ставила йому всі питання, і врешті прийшла до такого самого питання. І кажу йому: «Ерланд, ваші герої, ваші книжки пишуть самі собі, герої чинять якісь там несподівані штуки». І він на мене подивився і сказав: «Ні, я ж не ідіот». Я часто міняю обставини і хід своїх історій, коли вигадую щось, що пасує краще до моїх потреб. Але я завжди знаю, що я хочу розповісти і навіщо я хочу це зробити. Через який емоційний досвід я хочу провести своїх читачів і по можливості до яких роздумів їх стимулювати. І цьому підкорюються всі мої герої і всі сюжети моїх історій та романів. Так, чудово. Ой, щось буде. А тепер якраз підійшов той час, щоб обрати книжку, з якою ти хочеш нам сьогодні, собственно, і читання влаштувати, почитати. Я обіцяла трошки поезії і обіцяла оповідання. Значить, у вас є на вибір оповідання про те, як знайомляться герої в книжці «Мій дід танцював краще за всіх». Воно не дуже спойлерить сюжет, але розказує багато одразу нам про героїв. І або дитяча частина оповідання мого улюбленого з книжки «Щасливі голі люди». Дитяча частина говорить про те, що потім настає частина доросла, і вона значно більш жестякова. Хороші новини полягають в тому, що дитяча частина цієї історії, яку я можу зачитати, вона автобіографічна, це моя історія.
з дитинства мого. От, що вам більше подобається? І там дітки, і там, якби, типу, близька тематика. От. Хто наважиться обрати? Перший варіант. Перший варіант. Як знайомляться герої з... Окей. Так, поки Катя відкриває це оповідання, я нагадую вам про те, що можна не соромитись, краще не соромитися, і після Катіних читань задавати нам запитання, нам, Каті, задавати запитання, на які вона з радістю відповість, і наприкінці презентації, звісно ж, підходьте підписувати книги. У мене буде до тебе прохання зробити мені кілька фотографій звідти, щоб було видно всіх цих прекрасних зараз людей. Зараз я так і займуся цим. Оповідання називається «Айну». І в ньому немає ненормативної лексики. Ура! Уже першого дня в школі Лілічка здобула знання. І це одразу стало їй за перешкоду на шляху до подальшого радісного та старанного відвідування школи. А саме Лілічка впевнилася в тому, що раніше і так підозрювала. Не всі знання вона хотіла би здобути. Деякі знання були, наприклад, неприємні, болісні, незручні. А ще деякі навіть могли спричинитися до розлуки з власним майном. Так, їй певні знання коштували мишки, улюбленої пластмасової брошки, яку вона носила на береті, коли холодно, та на комірці, коли тепло. Бо всі шапки Лілічки були берети, всі сукні Лілічки були з комірцем, а всі знання Лілічка мала здобувати радісніше, легше та старанніше, ніж будь-хто інший. І це лише перший день. Ну, Лілічка була маленька на зріст, і тому вчителька посадила її за першу парту. І тут Лілічині мама і тато тріумфували вперше. Вона ж бо мала сидіти лише там, за партою для найкращих. Їхні уявлення не зовсім збігалися із дійсністю, як подумки відзначила про себе Лілічка, спостережлива і обережна. Перші парти були не для найкращих, а для найменших, а також для найбільш короткозорих дітей. В цьому, до речі, полягав наступний тріумф мами і тата. Вони ж помріяли, щоб Лілічка сиділа за однією партою з хлопчиком з нашої сім'ї і навіть, можливо, згодом вийшла за нього заміж. Лілічка не зовсім розуміла, у чому полягає ця концепція. Нашою була для Лілічки сім'я, де є вона, мама, тата, бабуся Рая та бабуся Марина. Тобто ніякого хлопчика, часто думала собі Лілічка, у нашій сім'ї не було. З весни, коли мама і тато почали вголос уявляти, як Лілічка піде до школи і мріяти про це, під настрій Лілічка фантазувала, що можливо, в них є все-таки вдома десь захований маленький хлопчик. Іноді їй здавалося, що це чудово. І вона або потайки шукала його в закапелках кімнат, або відверто розпитувала про це маму з татом, бабусю Раю та бабусю Марину. Але мама і тато взагалі не розуміли, про що йдеться, і стверджували, що точно ніколи не казали нічого про хлопчика, захованого у них вдома. А бабуся Рая ойкала і айкала, а на її ойки і айки з'являлася повагом бабуся Марина і казала щось на кшталт. «Чи знаєш ти, Лілічко, чому в людини два вуха та один рот? Щоб людина більше слухала і менше говорила». Лілічка завжди хотіла заперечити, що вона практично і не говорить, а запитує саме для того, щоб почути і дізнатися про маленького хлопчика у них в сім'ї. Але штука в тім, що заперечити щось бабусі Марині не міг ніхто. Рот у неї був, може, й один, ну, точно один, але працював за 10. А от вуха, хоч і два, але простоювали намарно. Так от, поруч із Лілічкою за першою партою опинився Міша. І Лілічка одразу чомусь відчула, що щось спільне є між нею і Мішею. І що він цілком імовірно і є той хлопчик з нашої сім'ї, хоча пояснити це відчуття Лілічка не могла ніяк. Лілічка була в класі найменшою, а Міша, відповідно, не добачав. Лілічка озирнулася на тата з мамою, але вони, очевидно, були не такі спостережливі і раділи з усього нестримно, як діти. Розглядаючись за мамою з татом, Лілічка мимохідь зустрілася очима з дівчинкою на дві парти позаду. А та вказала поглядом на волосся Міші, стручки, темно-русяві пружинки і тихо сказала: «Афро». Що таке афро, Лілічка не знала, але глибнула на Мішину зачіску, подумала про Африку і тамтешніх дітей, чиї фото вона бачила в татових журналах, і зробила свої висновки. «Майкл Джексон», додала теж одними губами інша дівчинка, що сиділа позаду Міші, і помітила Лілічин погляд.
Майкл Джексон останнім часом видавався радше дуже схожим на мумію, з довгими чорними хвилястими пасмами, і Лілічка навіть якось по телевізору переплутала його з Мортішою Адамс з мультика. Але так чи так, у більшості кліпів все ще показували зачіску Майкла майже як у Міші. По тому, як учителька розказала все, що вважала за потрібне про честь першокласника, яка ще минулого року, очевидно, вважалася честю жовтенят. Але зі здобуттям незалежності країною жовтенята актуальність втратили, а честь, як з'ясувалося, виявилася величиною поза курсом партії, коротше. Наприкінці урочистого першого уроку настав урочистий перший солодкий стіл. Лілічка думала, що на честі першокласників знання на сьогодні скінчилися, і була навіть трошки розчарована, що нічого корисного не здобула, якщо не враховувати слова «афро». Але виявилось, що тепер якраз і починалося все найцікавіше, і взагалі, і що стосувалося знань, зокрема. Тому що негайно по команді стати парами... Ой, я, по-моєму, щось пропустила. Ні, не пропустила. Тому що негайно по команді стати парами, Міша з Афро схопився з-за парти і побіг кудись назад до батьків, тільки блиснувши голубими очима, переляканими за неймовірно товстими скельцями його окулярів. І поки вчителька та кілька татів спритно розсували парти по краях класу і розставляли на них наїдки та напої, всі діти стояли колоною по парах посередині, а на чолі колони ганьбилася маленька Лілічка, сама одна. І це тривало досить довго, щоб вона встигла розгубитися і зовсім забути, навіщо вона тут і через що раптом так потерпає. Але й недостатньо довго для того, щоб мама з татом встигли помітити катастрофу і усе виправити. Лілічка головно розгубилася через те, що звикла робити все як слід. І все виходило як слід. Цей причинно-наслідковий зв'язок був шанований і пропагований вдома у них багато років. І от тепер виявилося, що зв'язок цей спрацьовує не завжди. Наприклад, ніяк не можна стати в пару, якщо ти одна. Навіть якщо тобі сказали стати в пару, і ти хотіла б і готова послухатися. Тож зовсім не ясно було, як діяти, якщо ти все зробила як слід, а вийшло зовсім не те, що мало вийти, а те, що вийшло, і те, що вийшло, взагалі не як слід. Поки Лілічка розмірковувала про все це і вагалася, як же тепер вчинити, хтось узяв її за руку і потягнув трішки назад. Дівчинка, котра казала про Майкла Джексона, висока і худа, приєднала її до своєї пари і пильнувала, щоб всі троє вони стояли рівно. «Це не пара», – сказав хлопчик, що сидів, а тепер стояв із високою дівчинкою. «Пара – це два, я знаю». «Ай, ну», – сказала дівчинка зневажливо. «Це в нас така пара, і взагалі стань посередині». І вона спритно перез'єднала їхні руки. І так вони чекали, поки мами розставляли на столах принесені з дому пироги, і наливали кольорові газовані напої у стакани. Втрьох до руки рука із переповненим сумнівом хлопчиком посередині. Перелякавшись, розгубившись і врешті зворушившись, Лілічка ніяк не могла зарадити сльозам, що з'явилися несподівано і самі собою тихо потекли, хоча вже, здавалося, і плакати не було чого. Висока дівчинка перехилилася через хлопчика і серйозно сказала їй: «Ай, ну, перестань!» І підбадьорливо додала: «А в мене от немає тата». Лілічка витріщилася на неї перелякано, а хлопчик ще з більшим сумнівом. Бо і в Лілічки, і, очевидно, у хлопчика були деякі знання та міркування стосовно того, що для того, щоб вийшла ця дівчинка, потрібні мама і тато. І саме тому так перелякалася Лілічка і через секунду уточнила, тобто він помер? «Ай, ну», – сказала висока дівчинка, – «не помер, не було ніколи». Плакати Лілічка й забула. Хлопчик сказав: «Так не буває, щоб не було тата». Але два голоси разом відповіли йому з двох боків: «Ай, ну». І в одному з них Лілічка здивовано впізнала свій. Поки Лілічка зважувала нове знання, що, виявляється, є люди, в яких немає тата, і думала, яким значно менш приємним, теплим і радісним було б її власне життя та й життя її мами і обох бабусь без їхнього власного тата, і думала про те, чи настільки ж менш приємне і радісне життя цієї незнайомої високої дівчинки, ззаду пролунав голос, який збентежив їх усіх іще більше. «А в мене, – сказала дівчинка, яка знала слово «афро», – немає мами». «Мами? – спитала висока дівчинка. Здавалося, розгубилася тут навіть вона». «Мами», – тихо підтвердила дівчинка. І от тоді маленький хлопчик, що його та дівчинка тримала за руку, майже такий же маленький, як Лілічка, і значно більш розгублений, заридав раптом так гірко, ніби це в нього немає мами, і він довідався про це от щойно саме зараз.
Вони стояли довкола нього, а він плакав і плакав, і жаль Лілічці було на дівчинку, в якої немає мами. Хоча жах від самих слів «немає мами» став десь за її плечима і кинув на багато днів наперед вперед страшну тривожну тінь імовірності. А жаль було саме цього хлопчика, який так гірко плакав, чи то за чужою мамою, чи за чужою ще зовсім дівчинкою, яка без мами. І тоді висока дівчинка кліпнула заповзятливо і випустила руку свого тепер сусіда по парті, який уже забув навіть сумніватися, настільки все було йому нове і незрозуміле, і потяглася тонкими пальцями Лілічці до комірця. З комірця вона відщепила пластмасову мишку, блискучу сіру з рожевим брошку, і на долоні простягла її хлопчику, котрий плакав. «Це тобі, – сказала вона, – подарунок. Не плач. Будь ласка, негайно не плач». І він, здається, перестав. Може, не одразу, але перестав точно. Коли мама Діми подзвонила Лесі і попросила її з дівчатами прийти та розібрати його речі, тобто коли вона після похоронів взагалі змогла комусь подзвонити і щось сказати, вони ж, звичайно, одразу з'явилися їй на порозі. Мама Діми розмовляла мало і чомусь називала Діму виключно старшим сержантом 93-ї механізованої бригади. Вона зробила дівчатам кави, сказала залишатися скільки потрібно, взяти що хочеться, і пішла собі, замкнулася в спальні, звідки тихо бурмотів телевізор. Якщо чесно, поки Діма був живий, Ліля навіть не знала, що він брав участь у бойових діях на Сході. І от Діми вже не було, і навіть мама його отямилась, ну, наскільки, звісно, можна отямитися від того, від чого насправді не отямишся ніколи. А Ліля все намагалася усвідомити цю 93-ю механізовану бригаду. Кімната Діми була така ж, як вони пам'ятали її зі старших класів чи, може, з перших років університету. Потім вони вже ніколи сюди не приходили. Леся перебирала одразу одяг. Що можна віддати переселенцям, а що ні. Віддати можна було майже все. Діма завжди був боязкий та охайний. Ніна розгублено виймала із шафи книжки і знаходила безліч речей, які впродовж років і років падали за ряди видань до стінки полиці і залишалися там, серед порохів, вважаючись загубленими. Медіатори, цигарки, полароїдні знімки, перепустки, банківські картки. І коли на найнижчій полиці за зовсім ще дитячими книжками серед деталей різних конструкторів, двох невеличких гумових черепашок ніндзя і однієї скляної кульки виявилася раптом маленька пластмасова брошка-мишка, Ліля тільки й сказала: «І в мене така сама була в дитинстві, здається». І Леся замислено відповіла їй, або, може, сказала до себе, як завжди, підбадьорливо, хоча й дуже тихо: «Ай, ну». І всі разом вони, звичайно, негайно зробили вигляд, що більше нічого з цього приводу не пригадують. Бо тільки так це хоч якось можна було взагалі пережити. Ось таке оповідання дитяче. Отже, пропоную задавати питання, тому що у нас уже трошки до фінішу підходить. У вас є вибір запитання або кілька віршів, тому що організатори просили мене прочитати трошки віршів, і я навіть їх підготувала. Все, ми з'ясували питання модерації, вибач. Хотів сказати, які всі скромні. Жодних запитань немає. Буде 4, щоб ми не займали час за час наступних спікерів на цій сцені. Літо довге. Послухай, ми будемо жити вічно. Абрикосів буде дедалі більше, і дика м'ята проростатиме крізь асфальт за містом, і чайки з вичними колами над лиманом щовечора будуть злітати. Літо безкінечне. Поглянь лише на яблука і на груші. Не було стільки груш, говорять, з Другої світової, а море уночі приносить скельця, рожеві мушлі ніби залишає привіти і натяки нам з тобою. Літо кругле, ніби горіх. Не віддасть завчасно таємниць своїх, ніхто його не розколе. Що нам з того, що груші знову вродили чомусь так рясно? Ми ж з тобою ні, не закінчимося ніколи. Літо всюди. Ніхто насправді нічого не обирає. Все, що має, стається. Все буде правильно, значить, літо добре. Ми будемо жити вічно. Я точно знаю, всі спасуться. Мені сказали. Усім пробачить. Мама купує в пакетах лід, витирає пил, приносить в дім сухоцвіти.
Мама готує із ягід щось. Джем або просто цукрує їх мокрі в банках. Світло збирається зранку в коловороти в кімнатах. Уже середина літо, світло усюди. Сміхові в моїх забаганках і на здертих колінах ранках. Завтра ми, може, поїдемо до ріки. Будемо їсти яблука і чистити килимки. В нас бадмінтонні ракетки, матрас надувний. Я навіть вудку спакую. Мамин друг відвезе нас. У нього в машині є м'яч і на всі смаки є напої. Для мами і тітки вино, для мене фанта, мені вино не смакує. Втім, я вже куштував вина. А весною курив зі старшими, потім вимив із милом рот. Мама сміялася довго, казала не обманювати про те, що зробив і не хотів робити. Милом казала, не змиєш після смак, коли сам себе надурив. Я собі записав в блокнот, але вона не сварилася, хай сміється частіше, я не буду більше курити. Ручки і зошити брати поки не можна. Мама купила багато, вони для школи, але можна вставати, коли захочеться, і не ходити стригти волосся. Вчора мені здалося, більше такого літа вже не буде ніколи. Але мама сміялася, сказала, це просто мені здалося. І останній на сьогодні коротенький текст. Нагадаю, що книжки є ось там в Олени. А я все ще трошечки побуду з вами тут, лише вже десь осторонь, щоб пустити сюди наступних спікерів. Як не зведешся, то глянь довкола хоча б. Я угорі над тобою до тебе зву, ось тобі золото. Головами кульбаб круглими жовтими висипалось в траву. Ось тобі тіні хмар та тіні птахів має обережно, непевний їхній політ. Ось тобі звук, голоси тобі осі, спів, вітер і відгуки, шелест, цвіту та від. Ось тобі спогади, все, що мав, бережи. Ось тобі рани, бо все, що любив, болить. Ось тобі ночі, верткі, як чорні вужі. Ось тобі дні, і кожен короткий, як мить. Ось тобі довгі роки смішного життя. Ось тобі сіль землі, ось і просто сіль. Ось тобі жінка, ось жінці плащі і плаття. Ось тобі хліб і дах, і сад, і постіль. Ось тобі буде літо, слив і суниць. Ось після них знайдуться груші і гриби. Ось тобі серце. Люби на всю його міць. Ось тобі все, що хочеш. Тільки люби. Дякую дуже. Дякую Остапу і дякую Книжкова Толока в Запоріжжі. Дякую, Катерино. Дякую всіх, хто прийшли. Катерина Бабкіна, читання «Запорізька Толока». До нових зустрічей. З вами були ми.